Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, сьогодні 25 червня. От я знову на полі шафрану, 4 гектари, селище Борочичі, Горохівський район. Ну, хочу показати, в якому ж стані на сьогоднішній день поле. Після того, як ми поборолися з бур'яном, от хочу нагадати, значить, ми тут косили бур'ян мульчером, потім обробили гербіцидом. От, ну і хто бачив мої попередні відео, бачили, який бур'ян був от на полі. Ну, пішли дощі, тому бур'янець пішов в ріст і прийшлося з ним поборотися. От, ну і як це вийшло в нас на сьогоднішній день, хочу вам показати. Отож, дивимось. Ну ось так от, друзі, виглядає поле шафрану. От бачите, рівненьке, чистеньке. От, ну, прийшлось трошки поборотися з бур'янцем. От. І от такий от вигляд воно має, бачите. Ну, бур'янець був. От. Подивіться наші попередні відео, як ми косили цей бур'янець мульчером. От. Ну, а потім після цього ну, мульчером скосили, щоб не допустити, щоб висипалось насіння з бур'яна, от, щоб не було його, щоб він не розводився ще більше. Ну, а потім, от, щоб вже зелену частину допекти, так скажемо. От, тому прийшлося ще обробити гербіцидом от, суцільної дії раундапом. От, і бачите, отакий от стан. Ну, бачите, знову пройшов дощ, тому я думаю, це не остання наша боротьба з бур'яном до того, як почне цвісти шафран. От, можливо, прийдеться ще раз або два обробити гербіцидом. Але я вже думаю, це вже буде, ну так, підтримувати будемо в чистоті до початку вегетації, потім до цвітіння. От. Ну і ще хочу підкопати пару кущів, щоб, ну я раніше підкопував, показував, от, які це булини вже наросли. Ну хочу ще раз переконатись, тому зараз підкопаю і покажу вам. Тож не переключайте канал. Так, ну вибрав ось цей рядок. От бачите, він так от іде. От такий рядок. Ну ще видно трошки там, де були кущі. Солому, так скажемо, вже із куща. Бачите, ще видно. Ну, тут був кущик, там був кущик. Ну, я вибрав, он, бачите, оцей кущик. От, і зараз його підкопаю. Подивимося, що там наросло. От, перерахуємо цибулини. От, зараз викопаю і вам покажу. Ну, от такий от вигляд має викопаний кущик шафрану. Бачите, цибулини так тримаються в кубки. От. Ну, ось ямка, там де він сидів. Ось такий от кущик викопав. Ну, тепер розділимо ці цибулинки і порахуємо, скільки ж їх там. Нагадую, це вже четвертий рік нашому полю. Раніше була на цьому місці одна цибулинка. Ну, от, друзі, з одного кущика, бачите, розділив цибулинки. І отак от вони виглядають. Це з одного кущика. Нагадую, що це четвертий рік. От із однієї цибулинки. Раніше от в цій ямці от ми посадили одну цибулинку. Вона впала там сівалочки в землю. От і за 4 роки, це за 3 роки. Це четвертий рік. От буде збирати четвертий рік урожай от з цього поля. І дивіться, бачите скільки. Ну оці от цибулинки, бачите, крупніші. От їх 7 штук. Це з них ми отримаємо квіти. От, ну, може за цих ще якась одна, може якась зацвіте за цих цибулинок. Ну, можливо. От, а ці ось цибулинки, бачите, дрібніші, це цибулинки на дорощування. Вони доростуть до потрібного розміру через рік, через два. От, але пораховую цибулинки, їх тут 37 штук. 37 штук. За 3 роки наросло
От з однієї цибулинки. Непоганий приріст. От, ну, я скажу, що це не найкращий кущик я вибрав, не найкращий рядок. От, тому є, ну, я ще хочу підкопати там пару кущиків, подивлюсь. Ну, в принципі, нормальна ситуація. От, бачите, цибулинки вже повністю сухі. От, якраз їх можна вже в цей період викопувати. От, і якщо хто хоче пересадити, от, і пересаджувати. Єдине, що я рекомендую всім садити в серпні, от, їх можна зараз посадити, от, ці цибулинки, але вони будуть просто лежати в землі і чекати своєї погоди, от, тобто похолодання, от, яке починається в жовтні, от, у вересні, в жовтні. От, тому їх можна викопати, просушити і тримати, зберігати десь в якомусь ящичку. От до висадки. От, можна і зараз висадити, але вони просто будуть лежати в землі. От, і щоб не доглядати за тією ділянкою, де ви їх посадите, я рекомендую це робити в кінці серпня. Все, дякую за увагу. От, ну, слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Буде ще багато цікавого.